Штраф за відсутність посвідчення водія та реєстрації авто складає 425 гривень, розповів командир батальйону патрульної поліції області Павло Денькович. За його словами, тепер, якщо водій пред'являє документи через додаток, його не штрафуватимуть. Якщо раніше, так, обов'язковою умовою, згідно правил дорожнього руху, закону України про дорожній рух, було саме передати або пред'явити для перевірки посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування, так, сьогодні це дещо чуть відходить на задній план. І ми можемо за допомогою даного додатку пред'явити, так, є посвідчення, тобто електронне посвідчення. Всі патрульні області мають планшети, за допомогою яких можуть перевірити документи через Дію, каже Павло Денькович. І відповідно серія і номер посвідчення, так, від застосунку підтягує на планшетний пристрій, І як наслідок, так, у нас вибиває посвідчення водія, ким і коли видано, серію, номер, дані водія. За словами Павла Деньковича, додаток «Дія» в Україні презентували 6 лютого. Патрульним поліцейським області водії електронні документи ще не пред'являли. Тернополянин Володимир Сушко каже, додаток вже встановив. Мені було цікаво перевірити, чи підтягнуло мої дані. Ну і був здивований, що за допомогою цього додатка я дізнався, що мої водійське посвідчення моє, на жаль, втратило свій термін придатності, його потрібно поновляти. Ростислав Баглей додаток «Дія» встановлювати не планує. Я не бачу крайньої необхідності для того, щоб його встановити. Ну, особисто я не бачу, тому що кожна людина завжди з собою має бумажник та має якісь права. Це міграційна служба області. Начальник Ярослав Давибіда каже, з березня «Дія» також буде відображати паспорт. Що стосується Державної міграційної служби, ми очікуємо навесні, що буде ID-картка. Це паспортний документ у вигляді ID-картки, тобто він буде відцифрований. Тобто всі власники ID-карток також будуть користуватися в цій програмі «Дія». За словами Ярослава Давибіди, «Дію» потрібно скачати на смартфон через сервіс завантаження додатків та ідентифікувати себе через додаток вашого банку. Тоді «Дія» завантажить ваші документи. Перш за все потрібно, щоб був закачаний. І зразу заходячи, тобто в мене посвідчення водія. Також тут ще є, тобто який, якщо є власником транспортних засобів, зразу відображається свідоцтво про реєстрацію цих транспортних засобів. Можна його також розширювати, тобто повний. Якщо взяти для працівників, ну, в першу чергу, там, патрульної поліції, коли зупиняють, їм потрібно відкривати в QR-коді, що вони на своєму планшеті скачують, і в них відображалася реальна інформація про дану особу. Павло Колесніков – доцент кафедри безпеки правоохоронної діяльності економічного університету. Каже, мобільний додаток «Дія» – це складова проєкту «Держава в смартфоні». Той масштаб програшу кібервійни, який вже всі визнали давним-давно, в цих умовах створювати єдину систему інформації, а власне оцей сайт, про який йдеться мова, про який ведуть мову в процесі створення системи «Дії», він передбачає створення єдиного простору, де буде збережена ця інформація. І мене, як громадянина, дуже цікавить одне просте запитання. Хто буде нести персональну відповідальність за збереження даних цього сайту? Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.